Україна за Лідією Повх. У грушевому груші, груші запахущі, в яблунівці яблука, яблука смачнючі, у вишневім вишні, чорні, аж солодкі, у сливовцях сливи, алича, ренклоди, а в горах у світлому небеса і птах, така україненька, в сонці і в садах. І вертають здалеку, з моря журавлі, бо немає кращої на землі землі.